Президент США Дональд Трамп показав фотографію службового собаки, який зазнав поранення під час спецоперації з ліквідації лідера ІДІЛ Абу Бакра Аль-Багдаді. Світлину він оприлюднив у своєму твіттері про те, що Сполучені Штати ліквідували ватажка Ісламської держави, стало відомо 27 жовтня. Трамп детально описав останні хвилини його життя. За словами американського керманича, Аль-Багдаді був загнаний у підземний тунель разом із трьома дітьми та підірвав пояс смертника.